Слава Ісусу Христу! Маємо чудовий, благословенний час. Маємо дуже прекрасну можливість зібратися в дімі молитві, щоб мати два спілкування. Одне спілкування наше з Богом, одне наше спілкування з одним одним. Вірю, що ми тут, і наше серце, воно чекає, щоб Господь промовив своє слово, щоб Господь залишив свої настанови, своє післання, або меседж на англійській мові, щоб ми вийшли з цього будинку, з цього діма молитви, натхненними Божим Словом. Вірю, що ми маємо сіль, слухаючи Слово, змінюватися. Якщо в тебе є бажання сьогодні змінюватися, тоді ти почуєш Слово Боже, воно буде для тебе зрозумілим, воно буде для тебе доступним, воно буде для тебе досконалим, щоб ти його застосував в своєму особистому житті. Я вірю, що наше серце, воно повинно бути в очікуванні Слова Божого. І завжди на початку служіння в мене є така п'ятізначна молитва. І є п'ять пунктів, коли я кажу: Господи, поможи мені почути Твоє Слово. Друге – зрозуміти Твоє Слово. Третє – прийняти його в серце своє. Дозволи йому розтворитися. Четверте, допоможи мені це слово застосувати в своєму житті. І п'яте, допоможи мені це слово не забути. Амінь. Дуже проста молитва, але дуже важлива молитва. Господь, дай мені почути, дай мені зрозуміти, дай мені прийняти, дай мені застосувати. І п'яте, дозволь мені це слово не забути. Якщо у нас є подібна молитва в серці, хоч не такі пункти, але є подібна молитва, я вірю, що Бог буде до нас говорити. Хочу залишити маленьке послання, яке я хочу залишити нам. Це послання, я б назвав би, надійне укриття. Надійне укриття. В час війни ми дуже часто слышимо це слово «укриття». Вот. І у нас є своя уява про укриття. Є укриття від дощу, є укриття від спеки, є укриття від пожежі, є укриття від ворога, є різні укриття. Для нашого тіла, для нашого духа, для нашої душі є укриття, для нашого серця. І дуже гарно, коли ми біжимо в це укриття, і ми точно знаємо, що це укриття надійне. Що коли ми прибіжимо в це укриття, ми не помилимося. Ми я вчусь на українській балакати, як його правильно сказати, не потрапимо в цьому укритті в безпеку. І знаєте, є надійне укриття, це наш Господь Ісус Христос. Амінь. І дуже важливо не просто знати, що це дуже гарне надійне укриття, але і їм користатися, використовувати це укриття. І Псалом 61, в російській, в українській 62, нам всім відомий цей псалом, дуже відомий. Дуже багато пісень, вони були основані на цей псалом. Мені дуже подобається цей псалом. І в мене є друг, пастор іншої церкви, він дуже просту пісню написав на цей псалом. Тільки в Богі заспокоюється моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лиш Він – моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи
не захитаєш. До і ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зімхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Божій заспокоїться душа моя, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюсь. У Божі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Божі. І, друзі, хочу звернути нашу увагу на 9-й вірш. Народи мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним ваше серця, Бог наш захист. А що до людей, то вони як одну вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на возі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, і я почув двічі, що сила в Бога. І що у тебе, Господи, милосердя, і ти відплачуєш кожному за його вчинками. Амінь. Ми бачимо декілька раз, Давид каже, тільки в Богі. І я побачив в російській мові є трошки різниця між першим і шостим віршом. Там написано в першому вірші, тільки в Богі успокаєвайся. А в шостому написано, тільки в Богі успокаєвається. Тобто ми бачимо, що в першому вірші Давид закликає свою душу, своє серце, свій внутрішній стан. Він закликає тільки в Бозі знаходити спокій, захист, притулок, скелю, яка його буде оберігати. І в шостому вірші Давид також каже, тільки в Бозі заспокоїться душа моя. Він має досвід. Дуже багато прикладів, я не буду їх наводити, коли в житті Давида він знаходив притулок, коли в житті Давида він знаходив скелю і захист для себе. І він робив висновок тільки в Богі. Він каже, я не розглядаю інших варіантів. В мене немає другого, третього варіанту. Якщо не в Бозі, то в мене є другий варіант. Якщо не в другому варіанті, є третій варіант. Але якщо людина поставила один для себе варіант, і я думаю, що це не просто знання, це не просто якась наука про надію на Бога, це особистий досвід людини. Коли їй дуже було важко, і вона покликала до Бога, вона побачила в своїх випробуваннях Бога, вона робить крапку, вона робить висновок, Господь, ти мені тут допоміг. Ти мені тут допоміг, ти мені вчора допоміг, на тому тижні мені допоміг. Господь, я дійсно розумію, я дійсно тверджую, що ти мій спокій. Я вірю, що Бог є надійне укриття від гріха. Я вірю, що Господь є надійне укриття від ворога, який прийшов, щоб украсти, убити і погубити. І я також вірю, що Бог є надійне укриття від цього світу. Я ще не вився на українській мові, але процитую російською мовою. Не любіть міра, ні того, що в мірі. Тому що все, що є в мірі, похоть плоті і гордость житєйська. Вірю, що Господь є надійне укриття від гріха, від дьявола, від цього грішного світу. У нас дуже багато є укриттів, я вже на початку сказав, які допомагають нам укритися від дощу, від спеки, від ракет, від снарядів. Коли
я поцікавився, яке у нас укриття є в домі, то мені сказали, є у вас укриття у вашому там підвалі, так і є? І я навіть спустився, от, навіть дружина моя не знає, коли я туди спускався. Але я думаю, Господи, все таке укриття, що я не знаю, там, якщо щось жахне, то там ми і поляжемо. І там воняє, там, я думаю, 5 хвилин в цьому укритті нельзя бути. Я кажу, ні, це не укриття. І я зрозумів, що саме ближче для нас укриття – це церква Еммануїл. І мені навіть ці два пастори кажуть, якщо що, то давай біжи до нас сюди. Вадим і Влад Раул. Я кажу, брат, і я до вас добіжу, або на машині, я не знаю, якщо машини не пахнуть. То я не знаю. Але коли я лягав спати той час, я розумів, що в мене є надійне укриття, це Господь. Зрозумійте мене, я зараз не принижую когось віру, хтось там біжить, я не про це кажу. Якщо є можливість біжати, треба біжати. У мене був випадок, коли я в церкві Благовіщен і там ходив по людям і питав у них, чи є у них, укриття, щоб допомогти якось зробити укриття там в домі, во дворі. Петро Іванович, на подвір'я. І мені одна людина каже, та мені не треба, якщо будуть бомбити мене, або нас будуть, я вийду на поле, підніму руку, Господь мій захист. Я, знаєте, своїм питанням раз і потух. Я тут плоской віруючий, переживаю, а вона каже, та що ти, Саша, переживаєш, ти що, віри тебе немає, на поле вийду, руки підніму, ну, я так і пішов, знаєте. От. Але зрозумійте мене, будь ласка, що ми повинні бути в нормальному роздумі, мати марний глузд в цьому питанні. Але якщо немає поблизу навіть цього фізичного укриття, дорогий брат, дорога сестра, хочу тобі сказати, надихнути тебе, підбадьорити тебе, Бог є твоє надійне укриття. Я не буду далі проповідувати, я і дав меседж, щоб ви прийшли додому і ще більше розвернулися. Гаразд? І саме друге, що я хочу, щоб ви оресталися цим укриттям. Коли у вас хвороба, біжіть все укриття. Коли у вас є борги, біжіть все укриття. Коли є якісь конфлікти, якісь страхи, переживання. Знаєте, сьогодні багато людей є страху навіть від, не від снарядів, а від інших уяв. Або якісь... Бач, ну, різні слова не можуть вибрати. Те, що поселяє страх серця людей, багато, але зрозумій, Господь є надійне укриття для тебе і для мене. Амінь. Давайте ми звернемося в цій молитві, і також ми помолимося за надійну школу, за дітей, за викладачів, які там служать.